Мы решились пройтись по центру и увидели, что заведение открыто. Мы решили зайти покушать. Мы очень рады, что оно открыто. Один із миколаївських ресторанів «Суші» відкрився 14 лютого. За 9 днів були вимушені закритись через повномасштабну війну, яку розпочала Росія. Тепер відкрились знов, бо треба піднімати економіку, говорить шеф-кухар Жека. Губернатор сказав відкриватися, потрібно піднімати економіку. Ми стараємося, як можемо. Кормимо ВСУ, наша огромна сеть старається допомогти максимально, скажімо так, в цьому плані. Відкриття закладів – це і робочі місця для людей, які залишаються у Миколаєві. Я очень обрадовалась тому, что мы открылись, так как я недавно получила должность, к которой очень долго стремилась. Поэтому я без раздумий согласилась на предложение выйти поработать, накормить желающих людей. Добираться поначалу было очень сложно, так как транспорт отсутствовал, приходилось пешком, бывало и попутками, люди подвозили. Сейчас уже немножко легче, так как можно добраться утренней маршруткой. Вечером сложніше, тому що тільки таксі. Робота для команди ресторану – спосіб відволіктись від бойових дій у місті та області. Протягом дня заклад обробляє близько 30 замовлень. Їжу можна замовити із доставкою або прийти особисто. В таке час дуже важко сидіти вдома в чотирьох стінах і рахувати кількість взривів, кількість сирен. І так ми трохи відвлікаємося. Люди тоже очень обрадовались, очень много откликов о том, что по-честному надоело кушать домашнюю еду, хотят что-то, соскучились за Японией и за всем остальным, поэтому с удовольствием приходят. Найбільша складність роботи зараз – поставки продуктів, говорить шеф-кухар. Дещо доводиться діставати самостійно, дещо доставляють. Під час повітряної тривоги заклад не закривається. Люди, які в цей час перебувають на вулиці, можуть зайти всередину. Работать надо. Немного есть страх, но наши ЗСУ всегда прикрывают нас, поэтому мы всегда работаем, скажем так, в комфорте и с безопасностью. Після відкриття дещо змінили назви позицій у меню. З'явились, зокрема, «Джавелін», «Чорнобаївка», «Баба Надя» тощо. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.